У результаті комплексних заходів під час спроби незаконного перетину кордону України зі Словаччиною було затримано депутата Чигиринської міської ради від забороненої партії ОПЗЖ. В березні цього року Служба безпеки України повідомила посадовцю про підозру за виправдовування воєнних злочинів РФ та заперечення збройної агресії проти України. За даними слідства, фігурант, будучи ідеологічним прихильником рашизму, від початку повномасштабного вторгнення публічно підтримував політику Кремля. Серед власного оточення агітатор поширював ворожі наратив щодо суспільно-політичної ситуації в нашій державі, ділився в листуваннях відеороликами, рілсами та меседжами відкритої російської пропаганди та ворожих і ПСО. Також встановлено, що він ініціативно вийшов на зв'язок з колишнім народним депутатом України від забороненої партії регіонів Володимиром Олійником, який переховується від правосуддя у РФ. У повідомленнях колишньому регіоналу він надсилав дезінформацію про сили безпеки і оборони на території прифронтових регіонів, чим дискредитував українських військових. Перебуваючи під нічним домашнім арештом, він вирішив втекти за кордон. На невдалій спробі перетину українсько-словацького кордону його було затримано. Наразі судом обрано посилений запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу контролю. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській та Закарпатській областях спільно з Державною прикордонною службою України за процесуального керівництва обласної прокуратури.